Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім! Хотів було собі нового м'яча купити, та ціну збільшили. Так тобі й треба. Навіщо нам другого такого, як я? Краще давай помандруємо у нову історію. Ой-ой-ой! Так це ж вовки біжать! О, скільки їх! І чоловік між ними! Вони ж його з'їдять! Не з'їдять, бо то полісун. Пастух вовк. Що худоба моя? Їсти хочете? Привезу я вам знову віз з окрайцями хліба. Тільки от на базар схожу, ціни розставлю. Не зрозумів. А ціни тут до чого? За легендою, полісун йде на базари і ставить ціни. За це йому люди викладають на вечір окрайці хліба. Ходімо подивимося, як то відбувається. Я кажу, що помідори по 2 щемща. А я кажу, що по 3.10. Купляйте помідори свіжі, не підсипані, по 2.50. Мабуть, то полісун ціни розставив. Потрібно йому краєць на ніч виставити. І дійсно, набрав полісун окрайців цілий віз. Вовків своїх нагодує. О, що то за лихо? Не продав я віників, не купив я хліба. З чим додому вертатимусь? А де ти стільки хліба взяв? Та під ніч. З базару до лісу їде віз з окрайцями хліба. Я один такий підняв з дороги. А його, скільки не ріжеш, менше не стає. А я з тим хлібом 100 свиней заведу. І птахоферму, і продавати його буду. Ще один, ще половинка, і 10. Вчора зник один окраєць. Один вовк залишився голодний. А сьогодні ти вирішив красти вже цілу купу хліба? Легенду мою стягнули. От я скажу полісуну, що це Нік і Шева хліб у нього вкрали. Вовки їм покажуть. Ледь не переїхав. Іншим разом побалакаєм. Сунай до нас, щоб ціни справедливо розставляв. Я б також окрайці йому залишив. Усе добре закінчилося. Вовки ситі, спекулянти без штанів. Тільки от ти хочеш проміняти мене на інший м'яч. Та ніколи в світі. Я ж баскетбольний хотів купити. Тоді усім добрих снів. Бувайте. Якщо на другий раз нас буде 2, не дивуйтеся.